Проде стає більшою і більшою. І в нас новий, новий, новий учасник нашої сім'ї. Не люблю цього слова, член учасник. <рес> дякую Дякую за вашу увагу. Привіт, Тетянко. Привіт, Сонечко, як тебе справи? Прекрасно. Бачу тебе уже добре. Ой, дякую, мені дуже приємно. Починаємо, як завжди, за традицією, з самого-самого початку, Тетянко. Розкажи, будь ласка, хто ти і звідки ти? Я, звичайно, українка. З Херсонської області, лівий берег Херсонської області. Зараз це окупована територія. Тимчасово окупована? Тимчасово окупована. іншалла. Все закінчиться для нас добре. Я з села Воскресенське, це колишній Новотройський район. Зараз дуже багато змін відбулося в країні. Став він вже генічий район. Uh, і село було невеличке у нас, і батьки через певний час переїхали в село Чкалове. Там уже відбулося моє підліткове, uh, не скажу доросле життя, але дуже цікаве життя, шкільне підліткове життя. Херсонська область. Утворилась у 1944 році після обмовки головного диктора радянського союзу Юрія Левітана, зачитуючи номину про звільнення півдня України від німецьких загарбників, помилково назвав Херсон обласним центром. Визнати помилку було неприпустимо. Тож Сталін доручив у рекордні строки виділити на карті України нову область. Це найбільший сонячний регіон України, який отримує першість за кількістю орних земель, врожаями зерна та обсягами вирощених овочів. Херсонці переконують, що мають усе крім єри, і з ними важко не погодитися. Це єдина українська область, що має вихід одразу до двох морів. У її володіннях унікальна арабецька стрілка з термальними водами та 11 мілководних заток, озеро Севаш з лікувальними грязями, і навіть єдина в Україні і друга з розмірами у Європі пустеля – Олешківські піски. Площа 1600 квадратних кілометрів. Улітку пісок нагрівається до 75 градусів. І як кличуть справжні постелі, є тут бархани висотою до 20 метрів. Гордістю області є унікальний заповідник Асканія Нова, заснований ще у 1874 році Фрідріхом Фальцфейнума. На площі у 170 гектарів у вільному виписі живуть тисяча антилоп, зебр, бізонів, коней проживальського та навіть непритаманні нам пхи. Страуси та австралійські емо область береже залишки двох останніх козацьких переселення Олешківської та Каменської Січі. До речі, саме тут гетьман Пелепорлек представив козацтву першу конституцію України, випередивши приміром, штати на 77 років, а Францію на 81. Херсонська гімнастка Лариса Латиніна увійшла в історію спорту як найтитулованіша призерка Олімпійських ігор. За свою кар'єру вона 18 разів піднімалась на Олімпійські п'єстали: 5 разів за сріблом та 4 за бронзою. Всього 18 медалей. Рекорд, який протримався 48 років. Але починалося все із Вознесенська. так? З Воскресенського. Воскресенське. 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 Так. так, там пройшло моє дитинство. І... У мене було, коли я була маленька, було відчуття, що крім цієї території більше нічого немає. Весь світ? Весь світ тільки, тільки це Воскресенська, так? Та. Так, так, так. Де, коли від'їжджали, воно не відчувалося, якісь певні території, тому що це дитина, це мала дитина. І ми навіть коли ці травневі якісь свята були, мені було це дуже цікаво. Там знаходитися і з батьками також ми були тільки в цьому селі, було, ну, тоді було дуже все чудово, колгоспів працювали, і не треба було нікуди від'їжджати, щось міняти, переїжджати, було достатньо просто залишитися в селі. Тому що на той час ми іншого і не знали. І нам здавалося, що це найперекрасніше життя, тому що ми іншого життя не знали. Е, і вистачало тієї роботи, тому що так. були робочі місця, всі знали, що навіть не недобре ти навчався в школі, ти там залишишся дояркою, трактористом, машиністом, у тебе постійно буде робота, ти не повинен від'їжджати на якісь заробітки за кордон чи в інше місце шукати найкращого життя. Всім вистачало. Всім вистачало. Які твої найперші спогади з дитинства? Є якась така яскрава плямка, яка тобі згадується зараз. А найперші поди з дитинства, а, мабуть, це а, коли а, я в перший раз а, збрехала. Ну, за це негативне більше запам'ятовується. <гум> і м, переді мною сів тато за стіл. Так це все було серйозно. Я не пам'ятаю, може мені було 3-4-5 років. Він так сказав: Таня, перший раз я з тобою розмовляю дуже спокійно, серйозно. Але інші рази ти будеш <смі> получати. Ось я ж так сиділа. Та, так, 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 так. Я ж більше не буду брехати. Але в голові було як це класно брехати. <смі> а про що була мова? Про що саме брехав обман. Я цього не пам'ятаю, звичайно, дещо. Але я скажімо так, я війшла в кайф, Угу. Я дуже довгий період часу я обманювала, дуже багато обманювала. А навіть це вже п'ятий, шостий клас, ось я розуміла, що це якось вигідно для себе. це, це такі дріб'язкові були якісь обмани, не, не дуже таке щось велике. Я навіть вигадувала. Це називається фантазувати. Я називаю це фантазувати. Так, так з фантазією в мене дуже все чудово. І взагалі, якщо дивитися по статистиці, то 90% цієї інформації, яку ми отримуємо від людей, це є обман. Так, звичайно. От то, як проходило моє дитинство, скажімо так, більш за все, що я пам'ятаю, це літо. Коли приїжджали всі з інших міст, сел, діти, і ми зранку до вечора гуляли на вулицях, повністю всі вулиці були обрисовані, крейдою, все, що можна було, різні ігри. Це було чудово. Ми а, тоді ще а, ті часи, кого виділяв землі, невеличкі такі огороди Наділи, були. Так, та... так. так. А, і йшли туди, щось обробляли, там картоплю то викопували, або ж там пройде дощ. Е, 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 і ми йдемо там босими ногами. Це -то було класно. Так в багнюці це возишся. І це було чудово. Так. Бо ж влітку, коли піде дощ, це було дуже рідко тоді, дуже рідко, і ми всі вибігали на вулицю, бавилися. Е, е, дуже цікаво було ще поливатися до друга водою. Е, е, ті часи у нас е, зараз Велика проблема з водою. Там вранці пару годин дають і ввечері пару годин. А тоді ж було це все цілодобово, і поливали друг другу водою, навіть там шукали, якщо райдуга є, є, було дуже цікаво. Що ще який відбиток із дитинства? Був по деревам дуже любили лазити, але я боюся висоти. Але по деревах лазила? Але по деревах лазила. Вилазили на саму верхушку, де, де тільки можна було. Ось, але з дерева легше злізти. Там Гілка за гілечко, там і все, все. А коли вже ти на якийсь дах залізеш, то все, мене просто, воно просто так все. <жимаються>. З, з, і все, я, я, я нічого не можу. Навіть там машина під'їжджає, там давай, давай сюди, спускай, а я все. Я стою, мене такі ступор, все. Але, Та ти ж доросла дівка, вже там 12 років, а я все, я все так от питання: а чого ти туди залізла? О, бо всі там були, там, на, наприклад, на футбол ходили, дивилися, там на mm -hmm. там залазили зверху, було ж цікаво. А, і, але з цим я трішки борюся. Трішки борюся. Це і... фобія, так? Так. Це в мене хо... фобія, і я хочу а, пригнути з парашу. Мрії збуваються. А, щоб, може, перебороти це. Ось, Може, мене це вийде. А це Дай Бог, мене тід... серце не зупиниться. А, тоді де, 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 гормон страху заміститься гормоном радості. А може, я ще так в, в адреналін зловлю, та далі буде якийсь. Прогрес. Прогрес, якийсь я буду так робити далі. Може, там на гори буду лазити, не знаю, не знаю. Про це ще зовсім не думала. Ну, варто задуматися. Можливо, навіть і цього року я тебе заставлю зістрибнути з парашуту. <рес> Почнемо з основ. Хто твої батьки і які вони є? На даний момент тата вже немає, а це, може, потім розкажу це відбулося за день до війни. Але тато у мене машиніст, мама мене бухгалтер. Вона одразу після технікуму зайняла найвищу планку головний бухгалтер в Колгоспі. Вау! Так. Ого. 18 років, все. Ось було дуже тяжко для неї, тому що е, вона прийшла стала головним бухгалтером вже, коли був річний звіт. Все угу. на неї скинули, звалили, будь ласка. Вона молодець. Вона мене молодець. Міняє дуже. Багато фірм різних на собі на даний час дуже багато тягне тя... тя... організацій. Треба жити. Треба крутитися. Треба жити так. Тата звичайний машиніст був. Було дуже з ним цікаво за часи, коли збір врожаю є. Тата в машина, ми це їдемо по полю, потім вигружаємо. Це було все цікаво, тому що це ці... велика територія, погрузка машини, там підіймають. Це дуже цікаво. Мала сижу, не знаю. Там, я не пам'ятаю, в школу ходив, може там перший клас, або ще в школу не ходила. Це було дуже цікаво. А, і навіть якщо на полі там десь пил, там, чи що, це не відчувалося щось кусається, чи не кусається, там грязне чи не грязне, було дуже цікаво. А, батьки в мене а, різного характеру, дуже різного. У мене мама а, зайняла таке місце. Не чоловіка, скажімо, але лідера. сильну позицію лідера. Так, лідера. Більш вона все вирішувала, тому що вже і робота, якби головний бухгалтер. І вдома все командувала вона. Всім. Не, не то, що командувала, поставити так, зробити так, але на собі вона вже більше обов'язок тягнула вона. А папа вже таку виконуючу роль робив в цьому плані. Але на ньому був відбиток армія. Так, це були радянські часи, це часи, коли війна була в афган, хотів туди піти. Те, що там відбулося, він нічого не казав. Він був в афган, Взаг... так? взагалі. Він просто сказав, що я хотів туди піти, і його відмовляли. Угу. Ось що, як він тільки пам'ятав, пам завжди згадував ситуації про мусульманів. Наче він був? Там. Про мусульманів, що приходить, а ні, я ж м'ясо, свинину не їм, та це не можна, не можна. А потім через місяць то їли все. Не був ніякий вже відбір. Ось, і хлопці сміялися. Ага, так де ж ваш Аллах, де ж ваш Аллаху Акбар? Вони, вони з цього дуже сміялися, але організм то він зношується. І дуже тяжко, тому що і зранку якісь там бігові були у них тренування і подалі на одній кашці, ти ж не проживеш. То вже як вони там просили прощення, Бога не знає. Оце єдине, що тато згадував. Бабуся каже, що тато дуже змінився після армії. Він був дуже веселий, такий позитивний. А після армії він просто закрився. От він постійно там стояв, щось курив, дивився, десь там величинь, все остальне, і бабуся плакала. Що прийшов зов... зовсім інший Василь. Зовсім інший Василь. І наскільки я його пам'ятаю, він такий завжди був. Він більш таки замкнутий був, мовчазний. Угу. А ну, може, трішки якось якісь е, є застілля. А, звичайно, якщо. Е... Які за стіля посиденьки були, то людина більше відкривається, то там вже була і посмішка, і була дуже цікава людина, любив танцювати. Там, Коли він почав там танцювати, такі в нього рухи <св> Рухи були, це просто все тіло і голова. от так от. так І так потихеньку спускається. то Всі жіночки були поруч. Це було дуже цікаво більше. Я вже ні, нікого не бачила, нікого, ніхто так не повторює. То, а, і... Але він не змінився, він не став жорстким. Він не обізлився. Ні, його в цьому плані його не змінила армія, Що, щоб став більш жорстким до людей. Він був добрим. Він був добрим і був справедливим. А з часом він дуже цікавився вже історією радянських часів, як це все відбувалося, документальні фільми. Ось він дуже там. Він але він любив дуже спорити. І в мене від нього це є упертий такий характер. <реш> <Є. Стой>, На добре, <реш> На добре, але не завжди. Я з цим борюся. Я з цим борюся, інколи я так так. треба замовкнути чуть-чуть, так трішки опустити тему і все, щоб відійти від скандалу. Cool. О, так іноді легше, найкраще, а не бити там себе в груди, та я, та я, та я там більше знаю. Там, ось. У нас навіть такі а, спори були з батьком. Я йому щось доказувала, а він своє, то були такі суперечки, це нічого страшного. І пам'ятаю так, що він це завжди був закритий. Він загалом не цікавився нашими справами моїми там, брата. Ось Це все було тихо. Я завжди більше розмовляла з мамою, ділилася з мамою всіми там секретами, розмовами. Завжди пам'ятаю, приходжу зі школи. А, у нас був великий диван, він просто лежить, дивиться телевізор, навіть отак от не поверне головою. І все. Ось, ось такий він був. Ось такий він був. А, такий, ну Не скажу, що строгий, але такий. Да, Стронгмен. Ось, да. uh -huh. <сум> ось а, мама була завжди турботливою для нас, за нас а, була відповідальною. Там все, що треба вдома, це все ось воно було на ній. Вона в мене молодчинка, і в мене також це все прийнялося. Ми ж діти завжди беремо е модель сім'ї і переносимо на себе, можна би так сказати. То і я так вже в сім'ї там, а я. Я, я, я ж повинна, отак, а тут я ж повинна там стерпіти, а я ж там повинна щось там зробити. А, ж, а де ніжність, А де ніжність? А де ми такі милі, милі, спокійні, хай там турботяться за нас, піклуються за нас, а не ми. То воно таки залишилося, бо тільки такий був приклад це з часом. Зараз я вже роблю деякі висновки свої а на своєму етапі життя, Уже щось змінюю, приймаю, від чогось відмовляюся. То і вистраюю свій характер, свій Диві. характер, свої позиції, певні висновки роблю, що зробила правильно, що неправильно, і йду далі. Брат у мене він молодший на п'ять років. Зараз він до сих пір в пошуках себе, можна так сказати, <свісна> <свісна> тому що, ну, скажімо так, він був балований. Я дуже довгий період часу ображалася на це, але чого він був балований тим, що, в нього, коли він народився, в нього була проблема з почкою. Вона не працювала добре. Ось. І батьки дуже сильно переживали за нього. Тоді також радянський час, не було спеціалізованих клінік, щоб дослідити. А ми ж Чорнобильці. Коли відбулася аварія, то чоловіків, які були в селі, тихо так зібрали, нікому нічого не сказали і відбули. відправили. Так, і це мій був тато. Угу. Ось, вони тоді з мамою ще не були одружені, а, і коли він повернувся, нікому нічого не казав, тому що не можна було це все розповсюджувати. І коли я народилася вже, а, то також ніхто нічого не знав. Але коли вже все відкрилося, і брат мій а, в 93-му році народився, то коли мама завагітніла, відправляли на аборт. Uh -huh. Не дозволяли, не so, дозволяли yeah, це було... ось, і вже така, якби такий побочний ефект. Ось брат отримав. А від з половини місяців а, тоді також в районній лікарні нічого не, не було апаратури потрібно, uh -huh. нічого не розуміли. Не могли не доставити ні машини, нічого. Мама там якимись своїми зусиллями знайшла вертоліт, відвезли але не в обласну клініку, а в іншу. І нам ніхто нічого не сказав, що треба там кожного року робити обстеження, обстеження і все. Ми просто як Чорнобильці там пройшли один раз в рік. Щось і все, на тому закінчилося. Здоров, а здоров. Все mm -hmm. нормально, все нормально, все добре, ніхто там не дивився, там ні, не зір, нічого, там такі от, аналізи, якісь як крові, там такі, і все. І зараз братик, як? Зараз яка вийшла ситуація в, в подальшому майбутньому, що у нього 10 років він захворів на начебто ангіном. Ну, я пам'ятаю, вела, і була в нього дуже велика температура. Я вела його в, в, в ну, у нас лікарня. це ж село, в село, така лікарня маленька, невеличка. Ось і ми йшли так з ним, розмірковували. А це в нього був з перший клас, мабуть, другий клас. Це було 10 років. І ним так розмірковуємо про доросле життя. Та от ми там виростем, та от ти будеш дорослий, та ми разом будемо корити. Ось такого плану, тому що в нас ще, мабуть, з чотирьох років десь якийсь курочок, там десь щось mm -hmm. хтось кине, там підбирав, підкурював і до сих пір, якби при цій справі він. От, і вже коли прийшли в лікарню, то педіатр, вона якось так різко відреагувала щось, це не просто як би mm -hmm. Вона терапевта позвала і нас направили куди, в клі... не в клініку, а в лікарню. Ми в Херсон поїхали. <кій> і там сказали, що вже вона е, дуже великий період, десь там сім років, вона вже не працює, почка в нього. Угу. Ось. І така була дуже критична ситуація, тому що було, треба удаляти її терміново, там півтори літри гною було, угу. Ось. але висока температура вона не збивається і операцію робити не можна. То <кій> батьки мої там посивіли. <посили> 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 <посили>, і тоді я побачила перший раз, що тата заплакав. Але е, все добре закінчилося. Брат у мене молодець, до сих пір з однією почкою, він там ще може там добре <реш> стосанути кулачком. І навіть тоді, коли е, була проблема з почкою, він був фізично виносливий, mm -hmm. дуже виносливий. І тато завжди, там, давай віджимайся, давайте ми 7 років, він по 50 разів може віджатися і ніякої втоми, нічого. Е, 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 дуже великий був комплекс, у нього був великий живіт. Uh -huh. Він народився з великим животом. І його так, ну, знущалися з нього. ти вагітний, вагітний. Це, звичайно, дуже неприємно для хлопчика було. А зараз він такий високий, там підкачується, там це все. я дуже-дуже пишаюся цим. Молодець. І подалі він в пошуку себе, тому що закінчив він автослюсаря. І не знайшов постійну роботу, тому що можливо це ще хлопчик не має парубок 30 років, не має ще великого погляду на життя, тільки починає там дорослішати, тому що була дуже гіперопіка від мами. Під угу. мами нічого не можна було робити там, навантажувати чимось, там вдома, якісь там щось витрусити Важко Буде його дружині так і все. І він дуже. І він. Я так вважаю, може він і шукає таку модель, угу. як мама. Скажімо так, модель жінки моделі, як мама. От. І в нього так це зараз вже він починає дійсно дорослішати, там щось уже поросмислює життя. Якби це добре, але постійно роботи немає. На, на даний момент він знаходиться на правому березі угу. Херсону. А він коли це все почалося. Так він не захотів ніякої підтримки, нічого, і він поїхав на Київ. Потім з Києва. Ну, коли почалися енергоперебої, у ці всі угу. він також втратив роботу, перебрався на Херсон і зараз допомагає нашим. Я не буду багато чого казати, Не будемо розголосувати. Нічого не, ніч... цього не можна казати, так скажемо, ось але багато він чого робить. Це ми дізнаємося після війни. можна після перемоги, перемоги, будемо говорити на так, так, так. Тому що багато чого всього не можна не оприлюднити, не сказати. Так. Це з соціальні мережі, це все зараз дуже-дуже небезпечно, цього... небезпечно, дуже відноситися, треба обережно. Що ти знаєш про свої глибокі коріння: дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі? Знаєш щось з цього? Знаєш, моя бабуся з папиної лінії, вони западної. України. Дуже хотіла туди, туди, туди поїхати. Але... Звідки саме? Оцього я вже не пам'ятаю. Але бабуся багато чого розповідала. Мої бабусі 91 рік, 92 вже буде, а татова мама ще живе в цьому селі Воскресенському. І вона дуже нас хотіла тоді відвести. Багато чого вона розповідала про свою молодість. В неї браття були дуже сильними. Один брат мог взяти так за чотири ноги коня і підняти, підняти. і поставити, Ого. якби нічого не зробив. От, того часу настільки вони були сильні, виносливі. А, і бабуся спа а, пригадує, як вони ці перші, перші канали, рили і жінки. Взагалі жінки працювали, десь нам підкопали, і це дерево це руками витягували. Наскільки були сильні жінки. Так, да, навіть жінки. Сильні жінки. Моя бабуся дуже рано втратила маму. І вона була із вдома і за матір, і за сестру, і за хазяйку. Це 8-9 років, це дуже рано. Багато вона сліз. Своїх втратила. Виплакала, так? Так, так, тому що за ті часи і багато вишивків було, і домашні роботи, і тримали якісь хазяйства. Але е, в, е, моя бабуся народилася у е, му році, але вона і не пам'ятає, і не відчула період там, голодомору в ті uh -huh. часи. Ось. Також було і розкуркулення, багато чого було, але е, вони так не відчули. Не відчули, масштабно не відчули, або, або ж їй не розповідали, я не знаю. А, розкажу вам таке, не знаю, хтось може знає, багато кому казала, що моїй бабусі, її, бабусі, це моя вже пра, пра, так, Не прабабуся, а прапра. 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 Ось, вона була сліпа, але вона знала дуже багато молитв, дуже багато, і вона цим лікувала людей. Дуже багато. А, моя бабуся вона була неграмотною, в неї не було часу на навчання. Вона десь там, які сестри там її там молодші, десь там ще в школу ходили. Вона там пару а, букв якогось там алфавіта букв так вивчила і щось якось навчилася писати все. Це okay. її граматика. От, як чую, так і пишу. Uh -huh. Наприклад, так. То бабуся також, ліче, лікує людей, але немасштабно, наскільки вона може. Там, наприклад, дитина погано спить, а uh -huh. вночі це може бути да, якийсь переляк. Люди приходять і звертаються, з, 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 звертаються до гай. неї. Так, можливо, у когось там зуби болять, якісь отрави там були, ще щось. Uh -huh. Але небагато вона робить. і... Вона за це не бере гроші. Взагалі не бере нічого. Ось це тільки в будні дні. Люди можуть це від сходу сонця до заходу сонця. Uh -huh. Ось вона може там допомогти. Якщо хоче хтось чимось підтримати грошима, вона ні-ні ні ні, -ні, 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 -ні. Uh -huh. такого. ні. От. І це не вона не розповсюджується. Одного разу я її попросила молитву на... також на, на переляк, а там можна передавати, якби тільки щоб трійця була. От, вона передала моїй двоюрні сестрі і і мені. Отак, угу. щоб ми втре втроє були. Я можу так ще комусь двом. Через одну людину. так, але аби кому не можна, аби кому угу. не можна. От таке. Але це це цікаво. Це цікаво. Це, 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 цікаво. це народні це, традиції. Це народне сидіти. Це, це цікаво, це дуже цікаво. І хотілося би більше може про це дізнатися. Ось, але тут вже ж є дві дві, дві сторони. Угу. Ось і ти не знаєш, куди тебе занесе. Тому що негатив завжди тяне більше. більше, більше. Він приваблює, тому що тут можна розігнатися. І ти інколи думаєш, що це якби в облага йде, угу. так а воно може піти. Ця енергія може піти в зовсім інше русло. Да. Ти Думаєш, що ти робиш добро, а воно просто випливе зовсім іншим. І я розумію, що в цьому завжди повинен бути баланс. Навіть uh -huh. якщо ти робиш добро, якщо ти десь робиш добро, то воно відіб'ється також в негатив. Ось може на тобі, ти можеш просто захворіти. Ось я так інколи там переживаю за когось, я щось свою енергію направляю, хочу допомогти, але я потім дуже сильно хворію. Дуже сильне, і воно тільки не допомагають. Якби. Я не задумуюся над цим, потім вже там, через період якби, аналізую, але це дуже важко. Це, це не так звелено. Ти налякаєш хатів. усіх, і всі злякаються і перестануть робити добро. Повинна, повинна. Це дуже гарно, коли вона йде з серця. Коли вона йде з серця, а не з вигоди. От коли там ти чекаєш якусь вигоду, то воно воно тобі бумерангом не спрацює добра. Yeah. Ось а, а я зараз там допоможу людині там. Наприклад, грошима, вона ж мені повинна прийти uh -huh. більше, так от віддача, все а воно так не буде. Воно тобі в мінус ще може піти. Yeah. А потім ти будеш там, скажімо, проклинати когось, да? там чи бога, чи yeah. ще когось, і все. Воно тобі ще більше. А що ж я такі нещасливий в цьому житті? Твоя провина. Mm -hmm. Думай. Так, так, так. Інколи е, до нас приходять проблеми, е, щоб підняти наш характер, uh -huh. підняти нас, може у нас це повинно ми пережити якийсь етап життя, щоб ми були сильними в подальшому. Правильно. Тому що е, в нас є діти, яких ми повинні виховувати, давати правильні поради, а не просто там сидіти, що а, ну так, ну no, uh -huh. там. А водички, ну добре, там, І ще щось там. Піти, ну добре, там ну, в, такому, в такому плані. ну це, це Такі побутові, це. побутові побутові так справи. Але потрібно йти далі. Якщо ти, мами буде можливість тебе побачити, що б ти хотіла сказати своїй мамі зараз? Ну Це перше, першу чергу сльози. Якщо це сльози радості. О, так. А, ну, Я дуже сумую, дуже сильно сумую. І тут та... нічого б не хотілося просто побачити. Просто побачити. Геріте своїй мамі в екран. Ви визиваєте сльози. Mm. Я дуже сумую. Дуже люблю. Ну, взагалі, з часом, якщо от казати слова для, для мами, слов не вистачить. Чого з часом? Тому що ми вже не малі, ми дорослішаємо, ми більше розуміємо життя і більше розуміємо цінності. Цінності наших близьких, наших друзів, нашого оточення, робимо велику переоцінку. Не тільки переоцінку наших батьків, коли вони кажуть, от будуть тебе свої діти, ти все зрозумієш, там і ще що небудь, і о, такі приклади: там одягай шапку, тому що там на вулиці про прохолодно, там чи взимку, яка там спідниця коротка. Mm -hmm. В такому плані. Більше цінуєш, mm -hmm. більш цінуєш, живе, живе, більше цінуєш ці часи, хвилини. Не хочеться ображати, не хочеться. Це те, що ніхто не зможе в нас забрати, це те, що ми не можемо втратити. Так, і тут не, по, не потрібні слова. Це просто тепло, це просто обійми і все, всього достатньо. А коли воно кожного дня поруч, ну, здається, не закінчиться ніколи, mm -hmm. так? Там мама буде завжди жива, тато буде завжди живий, там всі будуть живі і здорові, а все життя буде класно. Дуже-дуже-дуже. Дуже. І ми не знаємо, не потрібно захворіти так, щоб людину втратити. Ось ми не знаємо, що буде завтра, як це все воно повернеться. Ось на даний час життя моїй сім'ї нас просто розкинуло. Мама на лівому березі Херсону, брат на правому, мамина сестра, мами сестра в Криму, угу. а я в Ірданії. Як мамина сестра? А, Ви спілкуєтеся з нею? Так, ми спілкуємося. Ми спілкуємося, ми взагалі навіть з братом. Мама, брат, я, тітка, ми ці політичні ситуації, ці теми, ми якщо починаємо, то ми лучше його заглушити. Тому що зараз, я кажу, я знаходжуся ну, серед чотирьох вогнів, скажімо так, тому що Україна і Росія, Палестина, Ізраїль. Угу. Ось, і я нічого не можу в соціальних мережах поставити на якусь сторону. Взагалі нічого. Тому що якщо я поставлю ось мама на одній території, брат на іншій території. Як воно вплине на них? З Це? якої сторони думаєш, я нічого не можу. Якщо я щось саме маленьке поставлю, то мені вже зразу дзвонять. Угу. Таня видали. Таня те, таня се, таня, нам ще жити, нам ще то. Це дуже страшно. Ситуація Палестини і Ізраїля так само. Ми знаємо, що Україна на якій стороні, а ми mm -hmm. тут бачимо зовсім інше. І якщо ж ми будемо давити свою, свою позицію тут, якому mm -hmm. тут бачимо, то я не знаю, чи можна мені буде через деякий період повернутися додому в Україну. Як би так скажемо, ми не знаємо, чим це закінчиться. Тому що ми звичайні люди. Ми, як хто іграв в шахмати, як хто кого поб'є. Ну, а на свою позицію треба відстоювати? Треба відстоювати, але е, легше відстоювати, коли ти відчуваєш можливо, що ти більш забезпечений і твоїх рідних нічого не тронуть. Не не, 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 загрожує, так, так, не, загрожує. не загрожує. Ось так легше, угу. так легше. ось Якщо дівчата там висловлюються ось в, в російську сторону, от так палко скажімо, ось навіть там війна. Угу. Але їхні батьки не закриті під Росією. Не закриті або ж рідні. Це трішки легше. Угу. Ось а в мене мама на лівому березі. Там і вже тобі зовсім по іншому. Обережні. Там так. зовсім вже по іншому. Зовсім тітка звикла, коли була окупація Криму. все ось то тітка звикла. У них також не було вибору, ось і вони продовжували жити своїм життям. Там ніхто не забрав нічия війну, просто закони змінили, і все всі продовжує далі жити. Те ж саме зараз і на лівому березі відбувається. Mm -hmm. Ось вони існують вже Вони при... намагаються вижити. Вони намагаються вижити. Так, так по-іншому по ніяк. Бо багато людей дуже там ображаються, що ви прийняли цю ситуацію. Але як по іншому М -м, людей не у всіх людей були кошти виїхати. Mm -hmm. Наприклад, Херсон перетинути всю Україну. Це з півдня на північ, потім на западну Україну, щоб перебратися це брат у мене добирався до Києва тиждень під обстрілами. Ось це дуже важко і це дуже дорого коштує це змінити своє життя, і ти не знаєш, як воно далі буде. Давай повернемося трішки знову в дитинство. Давай. Дитячий садочок був присутній в твоєму житті? Дуже сильно ні, тому що я росла з бабусею. Батьки після одруження жили з татовою мамою, батько мого тата також рано пішов з життя 57 років, і весь час ми жили з бабусею. Тобто я якби в такому дитячому садочку не, не потребувала. Але я була, мабуть, місяць в дитячому садочку, коли бабуся поїхала до свого сина в Донецьк відвідати, І а, вона там затрималася, тому що впала, була зима. Ось там Траву забила вас. ногу, так, забила ногу, і я була в дитячому садочку. Було там дуже цікаво, а, іграшки різні спілкування. Але я, от, як вже я казала на початку, була дуже брехливою, але я була дуже і неслухняною. Mm -hmm. ось, І я не розуміла, що таке тиха година. От, треба було там лежати, не розмовляти. А, Тані хотілося розмовляти, я стояла в кутку. <гум> Ось таке. Я до сих пір пам'ятаю ці горщики, в які вони були ж залізні, холодні, і треба було робити свої справи. Це було дуже неприємно, і вони так всі в ряд стояли. <гум> <гум> Ось, З квіточками тебе. І... А, якось воно було, я не пам'ятаю, стандартне, якесь такого світлого кольору, що там, але сама картина вона була не з приємних, можна так сказати. А, але я хотіла. Я дуже хотіла ходити в дитячий садок. Коли мене забрали звідси, я не розуміла, чому. А, от хотілося спілкування. Але ну, щось трішки, трішки в цьому залишилося це було добре. Школа? Школа, школа. Перша вчителька. А, перша вчителька Валентина Іванівна. А, я в селі Воскресенському, у нас там була початкова школа, чотири класи. А, і я вже в першому класі відмітилася, що в другому це перший другий клас. А, я вкрала гроші. І признаєшся на весь світ. Це дуже, дуже сміттєвий. Неслухняна, ти ще як. Робила кридішки. Тоді ще тільки вже замінили купони на гривні. І мама отримала командировочність. А я ж не знала, що можна, не можна, мені ніколи не давали ж тоді гроші. Тільки почала розбиратися в цих в не купони, купони були, а мільйони. Uh -huh. мільйони, коли мільйони вже перейшли на гривні. І якось так в шафі, у них там ця стіна либідь. Так uh -huh. була. Ось. І десь я чогось полізла, побачила дуже багато грошей. Я не знаю, яка сума там була. Ось. І воно таке якби відкрито. Ну, як відкрито, воно не сховане з якимись там Навіть тряпочками, і Все воно десь так всложено і все. Ось, і я брала. Ось. І в селі всі, всім розповідала. Всім розповідала, що в мене там є купа грошей. Я роздавала ці гроші. Яка добра дівчинка. Взяти гроші щоб роздати. Ось і я спочатку взяла трішки, я не пам'ятаю, може 5 гривень, може що, але потім я по двадцятки брала, це були дуже великі гроші. І старшокласники, а вони там, давай я тобі щось куплю. Я там снікерси замовляла, мені там якісь прикраси, на кожний палець привозили з селочка, де я потім вже жила. І було класно, і це я не знаю, там декілька днів, тиждень, я не знаю скільки періоду пройшло, угу. але я, я так шикувала, замовляла комусь, може там просто роздав, як то роздавала там, здачу не потребувала. І в один прекрасний день це вже в школі, е, і тут до мене тато як визивають. Там спрашує, ти брала гроші? Які гроші? Нічого не брала, нічого не бабуся прийшла, визивати. І мене так от весь урок, ну, здається, був урок української мови, і мене визивали туди, сюди, туди-сюди. І це був другий клас, так? Я ж як партизан мовчала. А потім проговорилася одна дівчинка. Вона там була як приїжджає до своєї бабусі. І дідуся, і вони знайшли в неї гроші, почали угу. питати, звідки, звідки що, і, і все інше. ось. За мене бабуся, пішли ж ми туди. Ага. І признавайся, брала. ну Тут уже ж, тут вже без варіантів брала, і бабуся взяла мене так за волосся, за волосся. Це ж, там, це ж маленькі хатки були там, як піч. Uh -huh. Так, там якесь відро стоїть виживки для вугілля. І вона прямо в мене так вугал туди шмак. Я досі пам'ятаю, як я летіла. Ось, то я тоді так дуже сильно отримала. Не знаю, як мама це все залагодила, але ж хто мог повернути гроші? Ні. Uh -huh. Повернути, яка сума була, але вона була велика. Інша в мене була крадіжка в <с> моєму дитинстві, батьки почали е, торгувати. А невеличкий е, зробили так на дому е, магазинчик, uh -huh. а, со почали солодощів. Помню, перші рази поставили мене так за воротами, такий маленький стілець, невеликий, стольчик. Ось і Таня сидить. Це було так стидно. Дуже стидно, це не є, що, якась попрошайка, чи що. А треба ж сидіти торгувати і все. Ось і в них так потихеньку почало, почало, почало. А, а було потім солодощів дуже багато. Uh -huh. Дуже багато. Вже і крупами різними там почали займатися, то торгівля пішла, пішла. Але ці солодощі ніхто не роздавав. Я почала потихеньку брати, їсти. Uh -huh. <с? <с?> Ось, а, а бумагу куди викидувати. У нас була зимова кухня. Там була така лежанка пристроєна. Mm. ось, І влітку там воно щось там матраси, подушки, не знаю, що було там. за І я так все. Мені дуже сподобалися а, шоколадки. Вони там різна, у них така фольга була, різнокольорова. Кожного разу я вибирала там. вони якби смак одинаковий, але а, цього нічого разу я такий колір, та. такий колір. І все я так складувала. Оце ж цю лежанку, під оце все. ось. так? Так, так, так. І ніхто нічого не помічав. Тому що такий обіг був, що ніхто не робив там ревізію, тому що ми самі а, працювали на себе. Ось. І я вже почала потім школу. Це я вже 4 клас закінчила, перейшла в іншу школу, 5 клас. Я почала ще й гроші брати. Ну, вона лежала на обидному місці. Вона просто не брала вже так багато, як раніше. Я там якісь копійки, якось там гривеньку там і ще. Mm -hmm. Мене постійно якби було а, щось, якась якого, копійка при, при собі. Але ж знову таки бабуся, коли відкрила ту лежанку, то я знову потримала. Mm -hmm. Ось після того я вже перестала брати. Mm -hmm. а, і а, батьки з часом вони вже почали займатися фермерством. А, свої землі, там уже, тим часом вже якогос проспався. Uh -huh. Потихеньку розпався, поставили нового директора без досвіду, і це все воно вже, як ми знаємо, і там, і сам, і все відійшло. там, ось, І люди вже а, якби, окремі фермерсь та. господарства, фермерське хазяйство почали вести, займатися, обробляти. То батьки об'єдналися з кумами. І почали займатися ось мама. Тоді встроїлася в сільську раду у селі Чкалові, головним бухгалтером. Але вирішили, що якби буде велика. Велике навантаження, велика відповідальність. Мама тоді була директором цього фермерського господарства. Але ж якби і ЧП, і при державній структурі треба щось вибирати. Угу. То відійшли, мама вибрала, щоб займатися фермерським господарством. Але зробили вони велику помилку. Тому що перший рік такий був класний, проривистий, все, і грошей вистачає, і там все добре. А, то одразу ж одна сім'я купила дім, тоді mm -hmm. би такі купили, інша сім'я купила машину, ось, а на, на інший рік mm -hmm. прогоріли. Прогоріли. О, і свої були ситуації: кредити брали, десь мінуси, десь якось перекрити. Але виходили більш-менш на певний рівень. Мамі тоді було тяжко, а, тому що не вистачало цих всіх кредитів фінансової ситуації. Вона робила окремі від'їзди. Uh -huh. Ось а, і завжди, коли вона збиралася, мама, ти куди? Ти куди? Ти куди? За куди ка мені дорогу? Ну, uh -huh. і вона так говорила: це грізно, різко. А uh -huh. я цього не розуміла. Це зараз я розумію. І дякувати Богові, що він зберіг маму, тому що тоді робилося. Дуже багато чого, і я цього до сих пір не знаю, що мамі довелося пережити mm -hmm. які нерви, це все. Ось, тому що деякі справи требували кріпких нервів. Yeah. Ось. Mm -hmm. І зранку і до вечора. Але а, ці зустрічі давали можливість протягнути сім'ю на рік, mm -hmm. щось купити, щось додати. От, а, дякувати мамі. Дуже дякую. Так. Дякуємо мамі за таку чудову дитянку. А, далі що з а, шкільного? Які предмети тобі більше подобалися, які не подобалися? Так, скажімо, я творча натура, От, я десь там літаю, десь там все. А, з предметів я молодець в математиці, якщо я буду сидіти, займатися, але я ненавиджу. Мені лінь. Uh -huh. Розбирати це все, ось. А, і я дуже багато хворіла, дуже багато пропускала. Я потім не розуміла. І в мене завжди був страх, якщо я чогось не розумію, підійти спитати. У uh -huh. мене це було так соромно. Як це я не можу? Я оце сиділа, потім розбиралася. А через час я. Це, це ж легко? Uh -huh. А чого було не спитати? От раз, два, три. Ти, ти намагаєшся знайти свій шлях тільки важкою дорогою. Так, так. Наприклад, коли я готувалася до екзамену або ж контрольна фізика, я завжди готувалася останню ніч. А потім, там воно ж, легко так. Ну, звичайно, я не отримувала п'ятірки. Uh -huh. Ось якщо б я навчалася добре. Взагалі я не любила навчання. Я uh -huh. до, до сих пір не люблю навчання. До сих пір. І щоб я велику перевагу давала предметам, не було улюбленого предмету, не було. У мене гарно виходила художня література, читати, вірші розповідати, там, українська література. Гуманітарна. Так, Але коли після 9 класу нас реформували, угу. ось, хтось йде в точні науки, так, то мене, ми прийшли, написали тести, і мене в точні науки відправили. Глибока математика, угу. там це все геометрія. Нам давали завдання як в університеті. Угу. Хоча це звичайна сільська третього ступеня школа, а, ось загальноосвітня третього ступеня школа. І, такі... В селах інколи на на набагато вищому рівні mm -hmm. іде викладання предметів, ніж у місяці. Воно програма стандартна, але це за, залежить від вчителя, від вчителя, як він. А, а, Вміє, вміє донести, ось, якщо він любить свій предмет. Якщо він любить свій предмет, угу. ось, то і як він цим предметом хоче, щоб ми користь, так, так. Щоб користь була в майбутньому від угу. цього. Наприклад, я математику не люблю, але диплом в університеті я написала сама. Угу. Сама і я кайфанула. Я отримала задоволення. Я взяла ферм... Е, на е, за, за базу фермерське хазяйство моїх батьків. Угу. Ось я це все сама зробила, і все, і, це легко. Я можу, це це що, але... що, після школи, ти <кій> Вступила до університету. Так? так? Так, Але в школі я ще е, дуже полюбляла виступати, ми танцювали, я була ведучою, е, я писала сама сценарії. Ось, е, було дуже цікаво, я цим, цим жила. Це було моє. Е, навіть в мене були якісь, скажімо, не проекти. Але там, зробити якийсь вечір там, стосовно історії, отак от і так от. А, то Олена Іванівна, вчитель історії, кочерява, то вона О, Остапа понесло. Uh -huh. Остапа понесло. А і так, і так, і, а тут, а тут, отак-от uh -huh. все, стоп, uh -huh. стоп, стоп. ну чого, Можна ж так зробити? А там можна так, а можна це все обіграти, як театр і ще що-небудь. І в нас, до речі, був не кружок. Театральний, але угу. ми теж робили якісь там вистави. вистави. Ми робили вечора, там кожна п'ятниця, здається, збиралися в школі. І перед танцями, там от певний клас, робив якусь сценку, скажімо угу. так, тематичну. І ми міні-вистави там також робили. Артистизм зі школи. Так. так Та так, так, не тільки так. зі школи напевно, з дитинства. Ну, воно таке. Що залишилося? Не знаю від кого? Від кого, але хто в мене. Від кожного потрошки. Від кожного потрошки. От така вийшла я. Закінчила школу. В школі ким ти мріяла стати? А, взагалі, я мріяла стати лікарем. Угу. Лікарем. Я хотіла стати е гінекологом, але мама сказала ні. Ні, навіщо це тобі? Це великі хвилювання, відповідальність. От я навчалася от там. от Давай йди туди. І ти пішла. І якби вибору не було, ось, і і мене не було великого. На пору, mm -hmm. от, ні, я хочу бути лікарем, я буду вчити хімію, а хімія не, мені не подобалась. Uh -huh. от, і щоб, ні, Я хочу спробувати сама, вступити, але нам пропонували заплатити. Uh -huh. Ось, будь ласка, і вступите. Але мама цього не хотіла. Давай туди, в Велітополь, в Запорізьку область, mm -hmm. я там завочку закінчила. Mm -hmm. от. І... В mm. Мелітополі, де саме ти навчалася? Таврійський агротехнічний університет. Я вступала була ще в академія, mm -hmm. от, а потім вже Ставлюсь отримала ступень ну, університету вже вищого, так, вищу ступені вже отримала академія. Mm -hmm. Там так же само, щоб я була дуже така рвала до навчання, на початку воно класно, ось, а потім вже. <тут> трішки менше-менше я пішла, не скажу, що в творчість, але я вже була в студентському комітеті. Uh -huh. Я писала, писала статті в місцевій газеті, але трішки там в мене було. А, Мої участі в цьому навіть отримала за це гроші. Угу uh -huh. навіть отримала гроші. Ми їздили в Запоріжжя а, на конференції, як правильно треба вести газети. Ось як воно повинно відповідати цьому. Uh -huh. А нав, навіть командировичні давали. Це все було так от законно, не за свій кошт. А, було цікаво, звичайно цікаво. Я до сих пір пам'ятаю, як ми там сиділи за столом таким ось, нам розповідають, показують. Ось ми там щось знайомимося з кимось, щось там. Я там за рисовачки, mm -hmm. замалюнки якісь я там роблю. А, от, мене, не скажу, що я художниця, але з, ну, якби з фантазією, з малюванням трішки мене щось виходить. А, і. Але єдине не сподобалося тоді, що кімнати були дуже холодні, це була осінь. Ось, і для мене це як ванна кімната, ось як перевдягнутися, як там прийняти душ, і це все. Я ж дівчина, я ж те все. Але не дивлячись на це, це також якийсь був досвід. Так. Був досвід, було дуже цікаво. Деякий час інколи, а не інколи, а я вирішила підзаробити. Тому що фінансова ситуація моїх батьків довгий період часу була дуже погана. Дуже погана. Я багато чого одяглася секонд хенду ще за часів школи. Хоча мама як ти намагалася це все, але в нас був дуже великий будинок, дуже багато тонн вугілля треба було, щоб для опалення це все. Треба було ще якби прокормити сім'ю. І... А, перший, перший рік я була, перший семестр я була на платному навчанні, а потім, ну, якби я молодець і перейшла на безкоштовне. на безкоштовне, вже отримувала якусь стипендію, це було 270 гривень. Велика. велика. Велика на той час, велика на той час, це був е, сьомий рік. Сьомий рік, сьомий, так, так. Я отримувала стипендію, але не вистачало її. Отже, ти вирішила підзаробити? Так мені не вистачало цих коштів, ось стипендії. Хотілося трішки більше, хотілося одягатися з пристойного базару ринку. І я почала в газетах шукати. Підробіток, так. так. Хотіла працювати нянечкою, але ж потрібен був рівень англійської мови. От. А я була хто? студентка. Угу. Це другий, другий курс Було мого навчання. І я пішла в казино. Ого! Так, пішла в казино. І... Я прибирала там столи, приносила те, що замовляли з бару, обслуговувала. І це було трішки важко, тому що це була нічна зміна. Нічна зміна, А зранку треба було йти на пари, і деякі я перші пари пропускала. Інколи доводилося просто в тому одязі, в якому я була, йти на навчання, а це все. Дим цигарок і, і все інше, дуже неприємний запах, а, і трішки забила на навчання. А, пропрацювала я десь місяць-півтори, і приїхала до мене мама uh -huh. а, Мама з а, своїм компаньйоном а, от, і а, дали мені на горіхи, можна так сказати. А, мамі було дуже соромно, що я пішла працювати. А, її Компаньон це близький друг нашої сім'ї. Uh -huh. Був також давав поради, що ну не треба ну, чого. Звідки мама дізналась? А, з деканату подзвонили. Uh -huh. Подзвонили дуже багато пропусків. Ось, і а, це все відпрацьовувала. Десь там щось пачку бумаги купувала, десь щось uh -huh. <laughs> а, а, якісь. Лекції і писала, і здавала контрольні, це все потрібно було відпрацювати. Але я заробила тоді дуже гарні гроші: тисячу гривень. Це було вау! Я собі купила декілька нарядів і навіть змогла купити принтер. Я собі на той час купила дуже дорогі, І... Виплачувала його в кредит за допомогою маминої подруги, вона взяла на себе. І я його відпрацювала, так відробила, віддала всі кошти. І, і навіть я там роздруковувала фотографії, я хотіла універсальний, uh -huh. універсальний, не просто так, щоб друк був і все. І копії, і ксерокс, і все що можна було. У мене був комп'ютер, тато подарував комп'ютер, і, і сиділа, займалася своє задоволення, можна так сказати. Mm -hmm. Десь іноді трішки навіть підзаробляла за роздруківку, або ж ксерокопію, також було дуже добре. Mm -hmm. uh, Студентські часи пройшли uh, цікаво uh, в плані творчості. Uh, я не була uh, в дружній компанії, в мене були там друзі. Але я відокремлювалася від Відокремлювалася чого в плані фінансово? Uh -huh. В плані фінансово, тому що десь якісь зустрічі, це потрібні гроші. А в мене гроші я весь місяць збирала, щоб е, я один раз на місяць їздила додому, і в мене так по копійкам було там 11 гривень або ж 13 гривень це на потяг. Угу. Оце нам там на маршруточку. А тут ще доїхати автостопом додому. І поїсти хочеться. І і поїсти. хочеться. Так, у мене одна буханка хліба, я розтягувала, щоб було на два тижні. Ти жила в гуртожитку? Чи? Я жила в гуртожитку, так. І а, були дуже позитивні відносини, відносини і на, на поверсі. Не було проблем. Скажем, так угу. не було проблем, таких якихось косих поглядів і таке інше. Але добре, щоб були друзі. Інколи там приходили, казали, так. Що ти тут сидиш? Угу. Що ти тут сидиш? Давай до нас там. То дивилися інколи фільми, зустрічалися, це було дуже рідко. А на дискотеки я там дуже рідко ходила, можливо, один чи два рази за весь студентський час. Але в селі вдома, на вихідні, звичайно, в школьний період мене тато відпускав до часу. Угу. До часу ночі, спочатку до дванадцяти. Спочатку до дванадцяти, потім до часу, а коли стала студенткою, то вже я могла там, наприклад, в 5 ранку треба прокидатися, різати там у гусей, курей там чи ось, а Таня так тихенько, потихеньку, так трішки дверізати <різь> і, і, і зайшла. І зайшла, і зайшла, а потім глаза красні, червоні а, червоні, і якби ні в чому не бувало, і там mm -hmm. уже, уже 7-8 ранку, коли вже все закінчується, а голова вже отак, от хочеться mm -hmm. ж спати, а вночі ж хотілося й гуляти. Це ж молодість. Це ж там, молоді. Так, звичайно, звичайно. Дискотека в нас була дуже така звичайна. В селі у бабусі там просто так три лампи. Mm Ну, -hmm. от. Було а, в, уже в селі, де я вже проживала з батьками, там просто магнітофон, і трішки там також світа музики. Якось там щось було, щось ось щось ну, там було, дівчата. Весело. було весело, так. Молоді дівчата хотіли там якось виділитися перед хлопцями. О, mm -hmm. щось такі якісь симпатії були. Ось але це ж підлітки. Mm -hmm. Підлітки малі ще. Нічого не розуміли, що ще може бути доросле життя, і там зовсім все по-іншому. зовсім все по-іншому. Але було цікаво. А, інколи поверталася додому, то, звичайно, я боялася, що зараз тата прокинеться і щось там скаже. А то не знаю, чули вони чи не чули, як я поверталася, якщо чули, сенс... чули, чули, Тетянко, чули, не все чує. Ось так. Там, або ж двері закривають, чи не закриваю, щоб вона нічого не хлопного не, не рипнула так, тому що тата спить в залі, а мама в спальній кімнаті. І треба ж так. На, ці, на так, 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 зайти, зайти, зайти. Або ж коли ще, двері закриті, треба ще через гараж зайти. Mm -hmm. Гараж, там такі залізні двері, там треба ще якийсь засов там його. Mm -hmm. але, але... Є що згадати? Так. Так, я є, є, дещо не можу суді там розповісти, але... <с No> ось, але явно прочитала теж, не пам'ятаю де, напевно, на Фейсбуці. Хочу прожити життя так, щоб потім оглянутися і сказати: ого-го! Ото <с No> <с no> <sm Hag no> було. Так. Е інколи такі моменти потрібні вони і для щоб зробити якісь висновки. ось, е Тому що наше життя, воно ж не в е рожевих окулярах. Неврожевих, інколи батьки намагаються створити ідеальне, майбутнє або ж не майбутнє, а на даний момент якісь умови здійснити. Так, так, так. <натоліття> Але ж потім є доросле життя без батьків, і коли ти вже сам, то а як це так? А це складно. А це ще то потрібно пережити деякі моменти. Наприклад, також, якщо я працювала в казино, то і я бачила, які можуть бути люди. Звичайно, це на, на той момент я не думала, що це може щось трапитися, чи люди можуть бути якісь там замахнутися, якісь драки можуть бути, да, якісь суперечки. Слава Богу, того не було, я не бачила От, але люди, які приходили туди. Це не були прості люди, там психіка нездорова. Mm -hmm. Одного разу там не було людей, і нас посадили, за цього не можна робити. Так сіли за стіл, а я цього зовсім не розумію. Я, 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 я внутрі, я азартний ігрок. Mm -hmm. І я навіть не, не хотіла цікавитися цим, тому що. А, так, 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 подали. так, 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 так. І... Нам щось там роздали, Росили, роздали, роздали. От, і туди і пройшло, мабуть, п'ять чи десять хвилин. Таня, ти знаєш, що ти зараз програла дві тисячі гривень? Як? Угу. Як? Отак от, от швидко, отак от, от все. А люди там сидять всю ніч. Всю ніч і нервують, дуже сильно нервують. Буває, ти просто так вибігаєш зал. Okay. Це така, як в них прикмета є, коли обслуговуючи персонал, потрібно щось зробити, там протерти, щось замінити, okay. там іще що небудь, і ти там десь там підсопки, там десь так, <серказ> так от, а так, так так, ось, і біжиш, і біжиш. Але мені давали перспективи на майбутнє, це я так хотіла там працювати да, подалі, щоб працювати ще барменом. Угу. Ось там вже більше заробітна платня, і воно легко було. А, в студентські часи мені давали, якби, не то, що пораду, а, щоб я працювала там аду. Угу. Тому що мені подобається створювати ці сценарії, вести вечори. але... Так склалося по життю, що в мене дуже багато в собі сумлінь, угу. а не вийти, а не то. Ось треба правильно його організувати. організувати ось які будуть наслідки. Я, я завжди всьому так. Я завжди всьому угу. так. Не роблю нічого різкого. І от також це є мінус. Є мінус, тому що я не, не ризикована така людина. Uh -huh. а, і вийде, не вийде, сподобається, не сподобається, я ж тут одна, а, як далі буде, а де знайти музикантів, тому що ну, що там да, просто. Uh -huh. І хто я така маленька дівчинка? Ось, а, я там в школі виступала, так, я там робила сценарії, там, там, да, там, дім культури, там, це uh -huh. все ось, виступала. То треба було себе показати і на, на, на вищому рівні. О, то я це все цю лавочку прикрила просто серед коло знайомих, там комусь до народження, Кому гарний тост це? сказати, побажання. Ось в шкільний період у мене навіть а, а, я записувала вірші, пісні. Угу. Ось, але в один момент папа розтопив е, uh, річ і все коть, і все пішло туди. Все. -яй -яй. Так нічого не залишилося. Зовсім нічого не залишилося, було там трішки чуть неприємно, якби я зберігала багато чого зберігала, але все Жаль. воно пішло туди. Жаль. Так, все воно пішло туди. Нічого, але е, uh, це залишилося в мені. Так. Це залишило, залишилося в мені. Uh, трішки воно uh, заснуло. Mm -hmm. Тому що я вже займаюся зовсім іншим, а, інше русло, а, і на це не, не, хватає, не, не вистачає часу, mm -hmm. звичайно, ось, і вже все на інший план це все пішло. Закінчити навчання в університеті і скажи, будь ласка, де той момент, як ти потрапила в Йорданію, яким вітром тебе туди, сюди занесло, чи штормом, торнадо? Вітром занесло соціальні мережі. Mm -hmm. А, тоді ще не було так сильно популярно, в телефонах ще не було а, мобільного інтернету. Це було дуже складно. Я ходила в, в, до операторів, вони щось там настраювали в телефоні різні функції. Це було дуже дорого, а, і а, на той час а, почали а, там однокласники. Контакт, <гречувалося> угу. я зареєструвалася в контакті. Якби це все було там сучасно, але дуже рідко заходила, тому що не було інтернету. Там щось почало дуже було нецікаво, там пости ставиш на стінках, щось там обмінюєшся, можна було щось малювати, <гречувалося> <гречувалося> uh а, якісь графіті. І в один uh, момент мені прийшло повідомлення: там привіт. Ось", і я думала, це якийсь там. Грузин, не грузин, щось таке, чурка. Mm -hmm. от, подивилася так на Аву. Та що за малолітка мені написав? Там 16 років, щось таке, ти звідки, ти що? Ось. І почало таке спілкування на хі хі ха mm -hmm. скажімо так. От. І дуже багато було комплиментів мою сторону, там слова вже чуть ли там не, не кохання. Mm -hmm. а, і було Вітуалі дуже цікаво, кахалося. дружне, таке цікаве дружне спілкування, скажімо так, було а, приємно. І а, я а, він а, мені розповідав, що він тут а, навчається в Донецьку, але в нього є сімейний бізнес. Mm -hmm. Ось вони роблять доставку з Ірданії. Шовкові тканини. Отже, він мені розповів багато цікавого про їхній сімейний бізнес. А я так собі і представляла з фільмів, серіалів, що ж так сидять в таких шалашах, скажімо так, да, великих, там все так на матрацах з кальянчиком, з кавочкою. От, і там дійсно все так в шовк, так все блистить. Але мене не зацепило це, якби це гроші, якийсь бізнес, там це так круто, класно. Я відчула, звичайно, що це ну, може бути якась брехня, угу. от тому що і потім вже нічого там про цю роботу, про цей бізнес нічого не розповідав. Я коли приїжджала там до себе в село, розповідала, та, я там з арабом спілкуюся, там ха-ха-ха, та те, та те. І все. О, і в нас ем, не було так першу, перший час щоденного спілкування, дуже багато часу на це не, не, не виділяла. І тоді тільки по, почали вводити там. Щоб вдома був так стаціонарний там, інтернет, тільки почало там розповсюджуватися це все. Я підключила там з Укртелекому, щоб вдома був інтернет. І тато почало це трішки дратувати. Ось він, навіть, коли вже це нас так більш бурно, ми скажемо, там, ми переписувалися смс-ками ВКонтакті. То він вже вночі, ж ПК, угу. ось, е дуже гучно, і тато вже йшов, відключав повле світло по всьому дому, так, рубіник угу. і все. Але в мене був такий ще блок, який давав ще 20 хвилин щасливості. Так, все, до побачення. та-та-та-та-та-та-та-та. І воно пішло вже так більше гарячіше, більше була зацікавленість. Перейшли ми вже і на телефонні дзвінки, і коли перший раз чоловік захотів приїхати до мене додому, познайомитися, я не знаю, як сказати татові, тому що він був проти арабів угу. дуже сильно. Для нього було араби це терористи. Ніх не, не, не то, що араби, всі мусульмани, скажімо uh -huh. так. Це терористи, це тільки роблять війни. А ми по телевізору що бачили? Ми бачили ті ж самі серіали, в яких показували, що ось мусульмани, Акбар, і всім капець. Бо так, До от, речі, на рахунок Аллах, Акбар, ще раз повторюється, означає Бог великий. І ці слова лунають тут в місцевих церквах. Арабською мовою це означає, що Бог великий. Бог великий, так. так. А, наші в цьому не розуміються, і вони з цього сміються. Наші люди вони з цього сміються, вони серйозно до цього не сприймають. Mm -hmm. а, навіть є така, якби критика, як мусульмани кажуть, таке «Аллаху Акбар, і вони вбивають людей. Але це вже трішки інша, інша ситуація. Це боротьба за територію, це mm -hmm. війни, це безвихідна ситуація, скажімо так. Yeah. Ось так, це гріх, але. Без... О, до чого дійшла до твоє спілкування? І я підійшла до тата. У Чи... мене, звичайно, язик десь там пропав, але треба було якось він отак: от як лежав, так дивиться телевізор. О, я говорю, тато, треба поговорити. Там, е... До нас хоче приїхати людина, познайомитися, але він араб. Папа, як отак лежав? Навіть глаз там не дёрнувся, нічого там. Пауза була, і потім, він і так от і сказав, дивлячись телевізор. Ну, що я я потім, потім не шукав кошти, як тебе туди забрати з дітьми. Угу. От, що ми, багато ситуацій, ми знаємо, дуже різні ситуації, коли дівчата повертаються, не повертаються, звичайно. Це важко. Приїхав, було. Звичайно, більш паузи, ніж спілкування. Угу. Ось кожен окремо, як, що, що до чого. Ще приїхав а, друг а, з моїм а, майбутнім чоловіком. І це була Пасха. А, на другий день уже. Більше пішло спілкування, вже тато побачив а, людину з іншої сторони. І м, на Новий рік мені чоловік зробив пропозицію, але це було так дуже скромно. А, видно, що він був ну, знервований трішки. ось. Ми ж там вітаємо з Новим Роком один одного. Він так підійшов, тихенько так мені обручку так одів. Виходь за мене, то це не було там вау при, при батьках, при це, але вони, звичайно, побачили це все і е, відносини налагодилися. Е, я приїжджала сюди ще до ПМЖ. Я приїжджала знайомитися з Єрданією. приїжджала е, на два тижні сюди. Мені чоловік запропонував, щоб я побачила країну, яка вона, що вона і. Щоб зробила якісь свої висновки. Так. так, то а, я тоді, вже в мене була дорос... старша донька, а, от, і ми, він і я були останній рік навчання в Україні. А, ми так і продовжували. Він в Донецьку, я в Мелітополі. Mm. Я останній п'ятий рік не переводилась на заочку. Мене, я взяла. Паузу після четвертого курсу, тому що народилася дитина, і я вирішила для себе, що це буде дуже важко з маленькою дитиною їздити і залишати на батьків, батьки працюють. То я рік зробила паузи, і так вийшло, що ми одночасно він і я закінчували навчання. Він в Україні прожив 7 років, 6, 6 років в нього було навчання. Один рік був підготовчий, там вивчали вони язики, дуже багато було ситуацій. Над ними дуже багато шуткували місцеві. Дуже цікаво було. Коли тут їх оформлюють, їм показують, що такі гуртожитки, такі ВІП, там п'ять зірок, mm -hmm. там все ол в клюзі. Але коли вони приїжджають і бачать наші гуртожитки, коли це загальні туалети з цими залізними. Ми, коли їм уже там 30-40 років, які там кухні і все інше, і ці всі таракани, з якими потрібно ночувати, то звичайно всі дуже плакали загалом, більш е дзвонили додому, що вони хочуть додому. тому що тут це, це все треба пройти, а потім вони вже е якби входять в смак, звикають до цього і все чудово. і багато... Багато хлопців, звичайно, одружуються в наших дівчатах і приїжджають сюди. Свекор казав моєму чоловіку, що так, ти знаходь там головне високу, тому що діти повинні бути високі, там блакитну і світло. Ну, ось так воно і повелося. Але е, він мене не шукав соціальній мережі він мене не шукав. Uh -huh. Він просто так, знаєте, як, як рулетка. Uh -huh. Так закинув там село Чкалово. а Виявляється, в Донецькій області і взагалі по Україні дуже село Чкалово, багато. Uh -huh. І е Я приїхала сюди перший раз в 2011 році, на два тижні. Другий uh -huh. тиждень я попала в Рамадан. А перший тиждень ми там з'їздили в Петру, було сватання у старшого брата мого чоловіка. Але мені було дуже цікаво. Мені завжди оці країни цікавили, тому Екзотика. що воно до нас не було доступне. Ми знаємо, що Європа, інші країни це все зелено, ось які будинки, але це пустиня. Як воно, що воно, які там будинки, і ми ж знаємо серед цих телевізорів, екранів, ось, що вони в пустині живуть, в палатках цих живуть. Так І це. І купили білети. Я подала тоді документи на п'ятий курс. Ми приїхали, пробули моєму гуртожитку. Я коменданту сказала, що це Мій знайомий, uh -huh. ось, і в нього є там зв'язки. От поїдемо в Ірданію, я хочу е, працювати в українському посольстві. Але яким чином він? Uh -huh. Тоді, якби я звичайний араб до українського uh -huh. посольства. Але <кхів> пройшло. А пройшло це так. Ми залишилися там на одну ніч і на наступний день поїхали. Uh -huh. Поїхали до Єрданії, всі казали, мамі, мамі, як, як ти її відпустила. І ми полетіли в Єрданію. У мене не було шоку, стресу, було дуже цікаво. Коли нас забрали, ми їхали в машині. Я дивилася так на поля і думала, як це влітку може бути сніг. Дуже багато снігу, прям такими шматками. Ось це не було каміння. А як потім виявилося, це були смітні пакети. Кульки. Так. Кульки. Це проблема Так, Тут немає місця, де це все вивозити, ось, і воно просто розноситься або дерева повністю всі. Пластикову Так. А, і а, дуже гарно прийняли ми. Звичайно, я була просто гість. Я а, Кожного вечора ми десь ходили в якісь ресторанчики. А, це все було вільно, спокійно. А, ніхто в мене не притримував одягу. Що угу. так не можна, так можна. І а, уявлення було позитивне.